створити каталог загалом усіх препаратів, які є в нашому музеї. І під час цього, коли ми почали надавати підписи кожному експонату, а їх більше 2000, виникла ідея обрати лише найбільш виразні, ті, які є в ідеальному стані і які є на показ. Тому таким чином ми відколекціонували 100, їх відфотографували і вирішили створити книгу, власне, альбом. І в процесі вже того, коли ми відфотографовували, виникла ідея подати його кількома мовами, для того, щоб захопити більше коло читачів. Власне, тому книга є українською, англійською, німецькою і польською. Також, власне, в данину тих часів історичних, в яких ми були. Книга презентована на 4 континентах, і це дуже тішить. Більшість ми, звісно, презентуємо через своїх знайомих лікарів, професорів. Поки відтоку ми задоволені, що це є досить цінні експонати, і дуже важливо, що ми, власне, їх презентували. Коли ми відвідуємо різноманітні конгреси чи симпозіуми, особливо за кордоном, а власне у Сполучених Штатах Америки, вони трошки здивовані від того, яка в нас величезна історична спадщина, яка не дісталася їм, якої вони просто не мають. І ми чомусь це не показуємо, ми про це не говоримо. І, власне, це проблема є суто наша. Тому ви вирішили її вирішити таким чином і презентувати цю книгу кількома мовами. І популяризувати університет, популяризувати рідну кафедру, популяризувати взагалі теоретичну і морфологічну анатомію в світі. То є надзвичайний твір, що передає читачеві надзвичайний образ, що ми маємо в анатомічному музею. Бо там ті експонати, що вже є понад 100 років і більше, є дуже цінні, важні, і навіть сьогодні можна від того навчитися багато. То є, аби відкрити анатомічний атлас. І що бачиш в рисунках, а тут бачиш наживо. Так що, я думаю, що кожен студент повинен користатися з тої нагоди, прийти до музею, студіювати там, переглядати то все. І ця книжка, очевидно, то є спосіб навчитися про такий музей і дати вказівки, де йти, що робити. Є такі музеї, наприклад, природничих наук. Монако є і інші великі міста, що і переважно державні інститути. Але в навчальних так. Але в навчальних такого нема. Всі захоплені. Я спеціально просив, щоб мій колега, професор анатомії, ваші ревелісти, щоб він переглянув так докладно і написав рецензію в якийсь журнал. Так що він над тим тепер працює. І так що я радий буду з вами поділитися, як то вийде на друк. А я собі подумав, що цей музей – це і є фініс, який коронат Мортіс. Це, певно, з одного боку фінал так, якби нашого фізичного життя на тому світі. І ось він, цей фінал. Так? Ми мусимо його знати і поважати. А з другого боку, він коронує собою наше життя. Бо він говорить про те, що, як би ми не хотіли, в тому сенсі музей – це є дуже важливо, так? Бо мусейон – це є тут сукупність мус. Вони там всі зійшлися в музеї, аби нам говорити про те, що є, існує, і життя, і прекрасне. Я так собі думаю, напевно, все-таки такого роду музеї, вони повинні містити в собі обов'язково естетичний компонент, про який всі тут говорять, і ця естетика дуже добре витримала. Але і музей – це такий дуже важливий пізнавальний момент.